Земляни незабаром стануть свідками рідкісного видовища, що випадає не кожному поколінню. Очікується, що з 3 грудня в північній півкулі можна буде неозброєним оком побачити велетенський хвіст комети Ісон. Через сонячну корону вона пройде вже 28 листопада. У певний момент Ісон перебуватиме всього за мільйон кілометрів від поверхні Сонця. Це у 150 разів ближче, ніж Земля. Сонячні промені нагріють ядро боліда майже до 3000 градусів за Цельсія. В результаті, за прогнозами деяких експертів, комету можна буде бачити навіть у день. Зараз Ісон проходить через сузір'я Діви в східній частині небосхилу. Стежити за її наближенням можна в інтернеті. У середньовіччі комети вважалися провісницями великих і грізних подій.